молитва до Богородиці за мир в Україні перед зачиненим храмом Стрітення Господнього у Львові. 4 травня, в першу суботу місяця, на подвір'ї митрополичої курії розпочався молебень до Пресвятої Богородиці за мир в Україні. Урочисто святу месу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький у співслужінні з священниками львівських парафій. Потім була адорація Пресвятих дарів і молитва про надію і силу для українського народу. Згодом віряни пішли молитися до все ще зачиненого для римокатоликів храму Стрітення Господнього. З огляду на воєнний стан, традиційна розарієва хода вулицями Львова, яка відбувалася раніше у Львові кожної першої суботи із травня по жовтень, цього разу все ще не відновилася. Возлюблені у Христі брати і сестри, під час одного з фатимських об'явлень Божа Мати показала дітям візію пекла. Потім звернулася до них з добротою та смутком. Вибачили пекло, до якого йдуть душі бідних грішників. Бог хоче їх рятувати, Бог хоче поширити у світі набожність до мого непорочного серця. Якщо буде виконане те, про що я прошу, багато людей врятується від пекла, і у світі настане мир. Діло моє, котре за вас буде видане. З Христом і в Христі. Ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття. Прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Благословить вас Бог всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних. Таємниця четверта. Стрітення Господь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Благословенна ти між жінками, і благословенний ти понад Бога Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас. Принеси нам удар, мир духовний.